Вже минув рік відтоді, як Сумський обласний клінічний госпіталь ветеранів війни став інфекційною лікарнею для надання допомоги хворим на COVID-19. Наразі у медзаклад лікується 118 пацієнтів, з них понад 85% потребують кисневої підтримки. Відділення реанімації заповнене. У порівнянні з минулим роком зросла кількість інфікованих та ускладнився перебіг коронавірусної хвороби. Іде велике навантаження не тільки на медичний персонал, тому що лікарі, медичні сестри, санітарочки, вони працюють зараз на межі людських можливостей. А йде ще й навантаження велике на апаратуру, на обладнання. Апаратура рік працює практично без відпочинку. Зокрема, кажуть, змінився віковий склад пацієнтів. Найтяжче хворіють хворі від 50 років. 50, 55, 60 – це основний зараз контингент наших хворих. І вони переносять дуже тяжко захворювання. Також появились, лежать зараз люди молодого віку без супутніх хвороб, спортивної статури. І люди, які чомусь, вони вважали, що вони здорові, що в них гарний імунітет і вони зможуть побороти хворобу. У медзакладі стверджують, усі хворі, які пройшли через відділення реанімації, не були вакциновані проти COVID-19. Із 118 чоловік, які зараз перебувають в нашому закладі, вакцинованих всього 4, і вони хворіють у легкій формі. Тож лікарі радять не нехтувати карантинними обмеженнями та берегти своє здоров'я. Лілія Комендантова, Анастасія Дідова, Віталій Старостенка. Новини СТС.